Омікрон зачиняє країни. Європейські столиці одна за одною запроваджують локдауни через стрімке поширення нової мутації. Де вже діють обмеження і хто на низькому старті? Економія на хлібі. Через дорогі енергоносії вартість буханця вже зросла на 20%, але й це не межа. Яких цін очікувати і як бути тим, для кого і нинішня вартість зависока? Інсулінова недбалість. Хворі на діабет ризикують залишитися без ліків, бо Кабмін забув виділити на них кошти на 2022-й. Чи є ще час виправити чиновницьку помилку? Український ялинкопад. Новорічні красуні падають одна за одною. Де дерева не встояли та чому? Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Підозра п'ятого президента, щоправда, не особисто, а поштою. Петру Порошенку СБУ та прокуратура інкримінують державну зраду та сприяння тероризму. Йдеться про вугільну справу. За даними слідства, колишній глава держави начебто навмисно відмовився від імпорту вугілля з Африки та організував поставки з окупованих територій Донбасу. Сам Порошенко нині за кордоном на конференцію у Варшаві. Слідчі ДБР чекають його 23 грудня у четвер. Тоді політику мають обрати і запобіжний захід. Однак адвокати Порошенка стверджують, їхні підозри підзахисний до цієї дати повернутися в Україну не встигне. Але ходити до слідчих, запевняють, буде. Саму підозру ж захист називає незаконною та сфабрикованою. Протягом 2014-2015 років, перебуваючи на посаді президента України, вжив незаконні заходи до розірвання існуючих торгівельних зв'язків України на постачання вкрай необхідного на той час Україні вугілля з Південно-Африканської Республіки. Одночасно з цим на вимогу представників Російської Федерації організував підписання від імені України контрактів на постачання вугілля з непідконтрольних Україні територій, чим поставив Україну в енергетичну залежність від представників Російської Федерації та вказаних псевдореспублік. Все понимают, что когда следствие знает, что человек находится за границей, ему не повідомляют про подозрения в тот момент, когда он там, ждут, пока он прилетит. Порошенко вернется 100%. Разумеется, это будет сделано не в те даты, которые этого хочет прокуратура и которые этого хочет ДБР, это будет сделано в те даты, когда Порошенко обычно возвращается за границей. Вы знаете, и, наверное, все знают, что парламентские каникулы и новогодние праздники, конец декабря, начало января. Відреагували на підозру Порошенку і його однопартійці. Європейські солідарності заявили, що справа політично вмотивована, і день вручення підозри навмисно обрали, коли п'ятий президент поїхав у відрядження. Справа MH17 у Нідерландах сьогодні почали оголошувати обвинувачення підозрюваним у збитті малайзійського Боїнга. Захист визнав, що російські військові з 53-ї зенітно-ракетної бригади у липні 14-го таки були на Донбасі і воювали проти України. Юристи хотіли долучити до справи свідчення аноніма одного зі складу цієї бригади, та суд відмовив. Зараз там розглядають детальний маршрут російського БУКа до катастрофи і після неї. За словами прокурорів, його доправили туди перед самим збиттям в ніч із 16 на 17 липня 2014 року. Загалом вирок у справі MH17 очікують наприкінці наступного року. Підозрюваних, нагадаю, четверо – троє росіян та один українець. На борту літака, збитого російським буком, перебували 298 осіб. Ніхто не вижив. На сході двоє армійців підірвалися на невідомому пристрої. Зараз вони в лікарні. Стан здоров'я одного бійця тяжкий, іншого – середньої тяжкості, повідомили в штабі. Щоправда, інтенсивність ворожих обстрілів сьогодні дещо знизилась. Як минають будні на передовій, бачив Ігор Левинок. Привіт, хорошо буває, хто? Весело у вас тут, я скажу. Да? Временами, да, буває, не соскучишся. Але не смішно. Фронт на Донеччині. Наш український Нью-Йорк на межі з тимчасово окупованою Горлівкою. Періодично лунають вибухи, ворог застосовує заборонений калібр – міномети. 120-ті прилітають. Неділю назад так хорошо, що прилетіло.
Та армійці кажуть, якщо супротивник дуже дошкуляє, вони не мовчать. І на тому боці є втрати. Днями ворожа група намагалася підкрастися до позицій, які утримують наші десантники. Хлопці кажуть, то були якісь камікадзе. Ішли у повний зріст. Видно було, як вони прощупували землю. Що потихеньку-потихеньку вони наближались до нас. Знаєте, що ми зробили доповідь, сказали командирам. Командири сказали відкрити вогонь. Вони дивляться, як ми несемо службу. І хто тут сидить. Якщо були б такі хлопці, які б спали там, чи не відповідали на своїх обов'язків, то результати могли бути плачевні. Та не на тих нарвалися, кажуть бійці. В окопах молоді, вмотивовані солдати. Андрієві 21 рік. Пішов на війну, хоча батьки і родичі були проти. Сльози, мовляння. Але я просто аргументувався тим, що от закінчиться війна, пройде там 10-15 років. І от коли прийде, скажімо так, мій син, скаже, тато, де ти був тоді, коли на нашу країну прийшов загарбник, коли потрібен був захист. То що я скажу? Що я поїхав в Польщу на заробітки? Чи я сидів вдома і дивився це все по телебаченню? І хлопці воюють гідно. Вони ведуть вогонь, ми подавляємо. Після того, як наші армійці дали відповідь, ворог заспокоївся і наступила тиша. Вони становляться більш чемними, скажімо так. Крайні вулиці у Нью-Йорку – це вже передова. Посічені осколками оселі. Тут вам не Таймс-сквер і не Бродвей. Пенсіонерці пані Надії 87 років. Пам'ятає ще ту страшну війну. Цю хату будували власноруч разом із чоловіком, коли Донбас підіймали з руїн після Другої світової. І довелося відчути горе ще однієї війни. Страшно. Другий раз, як це вистрілять, так здорово, що аж підскочиш. Та що ж таке, та що ж таке? З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, подробиці, телеканал «Інтер». Міграційна та енергетична криза і, звичайно, безпека на сході України – це головні теми розмови трьох президентів – України, Литви та Польщі, які сьогодні зібралися на саміт Люблінського трикутника. Головним результатом переговорів стала спільна заява. Що в ній? Про єдність позиції лідерів країн розкажуть мої колеги. Це перша особиста зустріч трьох президентів у форматі Люблінського трикутника. Переговори лідери Литви, Польщі та України ведуть у державній резиденції Синьогора на Прикарпатті. Кілька хвилин неформального спілкування, і глави держав переходять до головних тем. А це ситуація на міжнародній арені, міграційна криза на польсько-білоруському кордоні, ескалація конфлікту на Донбасі, енергетична та кібербезпека. Позиція по кожному питанню заявляють одна на всіх і підписують спільну заяву. Важливою темою наших перемовин стала міграційна криза, що триває на кордонах Європейського Союзу, країн Європейського Союзу і Білорусі. В її оцінках ми солідарні з нашими польськими і литовськими партнерами. Задля невдачі будь-яких спроб повторити такий самий сценарій в Україні, ми активно зміцнюємо власний кордон. Занепокоєні президенти із стягненням російських військ на територію Білорусі і до кордонів України. Глави держав переконані, країни НАТО не повинні піддаватися на шантаж з боку Кремля. Наша позиція як президентів Люблінської трійки дуже чітка. Безпека України – це фундаментальне питання. Ми не лише не повинні дозволити нападу на Україну, а й маємо зробити все, аби запобігти такій атаці. І я абсолютно проти будь-якої політики поступок щодо Росії. Стримуючим фактором мають стати санкції, переконаний Зеленський. Лідери Польщі і Литви вкотре підтвердили свою підтримку України в її намірах вступити до ЄС і НАТО. Литва послідовно підтримує суверенітет, територіальну цілісність України в рамках міжнародно визнаних кордонів. Ми готові разом працювати у боротьбі з наслідками агресії проти України і допомагати їй вступити до НАТО. І нашою спільною заявою ми ще раз висловили підтримку України, її членства в ЄС і НАТО. Сьогодні ми скоординували кроки з підтримки нашої європейської і євроатлантичної інтеграції на наступний 2022 рік.
Наше спільне завдання – стримати загрозу, загрозу з боку Росії, захистити Європу від агресивної політики Росії. Сьогодні Україна, Польща і Литва перебувають в авангарді цього стримування. Насиченими будуть у Гуті і два наступні дні. Тут відбудуться конференції за участі всіх послів України у світі. Передбачається, зокрема, затвердити комплексний план дій нашої держави на світовій арені. Інна Томіна, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал «Інтер». 1,5 мільйона українців вже отримали ковідну тисячу. Це половина від тих, хто зареєструвався в єПідтримці, кажуть в Офісі президента. Гроші на віртуальні рахунки почало надходити ще минулого тижня. Банки взялися виплачувати їх з власних бюджетів наперед, хоча офіційно програма стартувала лише напередодні. У рейтингу за витратами на першому місці книги, далі музеї, кіно та квитки на транспорт. І вже є ті, хто намагаються або обміняти віртуальні тисячу на кеш або придбати послуги, яких немає в переліку. Нацбанк доручив фінустановам перевіряти операції, щоб не допустити шахрайства. Понад 80% всіх платежів, що здійснюються в рамках цієї програми з боку громадян, здійснюються, власне кажучи, в онлайні, а не в офлайні. На сьогодні витрачено трохи більше, ніж 100 мільйонів гривень. Лідером серед оплат є придбання книг, що, власне кажучи, є дуже приємно. На третьому місці йдуть заклади культури та театри. Ковідні показники після вихідних традиційно низькі. На сьогодні маємо понад 2,5 тисячі нових хворих. Померли від ускладнень 157 людей. Одужали майже 7 тисяч хворих. Вакцинувалися майже 63 тисячі українців. Із них 42 – другою дозою. А додаткове третє щеплення вже зробили 92 людини. Водночас вихідними в Україні виявили перший випадок омікрону. Хворий повернувся з Арабських Еміратів. Це жінка. Нині вона лікується. Контактні особи ізольовані, каже профільний міністр Віктор Ляшко. За його словами, новий штам досить небезпечний, адже поки що достеменно невідомо, які наслідки він матиме для здоров'я. І саме через омікрон країни одна за одною запроваджують різдвяні локдауни. А отже, третій новий рік поспіль доведеться святкувати в ізоляції. Новий штам виявився більш стійким та стрімким. Тож, де вже є ліміт щодо кількості гостей за новорічним столом і де тижнями не працюватимуть магазини та ресторани? Про ковідні тенденції розкаже Тетяна Логунова. Довгі черги до магазинів одягу, взуття, техніки та косметичних товарів. На вихідних жителі Нідерландів буквально штурмували торговельні центри та бутіки в пошуках подарунків. На закупи люди побігли після того, як прем'єр Марк Рютте несподівано заявив, країна знову закривається на локдаун через новий штам коронавірусу «Омікрон». Скажу коротко. Нідерланди знову закриваються. Ми не можемо уникнути локдауну через п'яту хвилю пандемії, що насувається на нас. Омікрон поширюється навіть швидше, ніж ми думали. Ми повинні діяти негайно, щоб запобігти найгіршому сценарію. Від сьогодні до 14 січня в Нідерландах не працюватимуть спортзали, перукарні, ресторани, кафе, музеї та всі магазини, окрім продуктових. Є обмеження щодо святкування Різдва та Нового року. Жителі країни просять не запрошувати додому більше ніж 4 гостей. Я здивований, що черговий локдаун запровадили так швидко. Адже здавалося, що ситуація під контролем. Ми дотримувалися правил, вакцинувалися, а все знову пішло в неправильному напрямку. Я вважаю це рішення правильним. Ми часто кажемо, що уряд втручається надто пізно. На новий штам ковіду уряд відреагував швидко і жорстко. Тож, гадаю, ми впораємося із цією хвилею. Зупинити омікрон намагається і влада Данії. Там на місяць відправили в локдаун кіно, театри, музеї, зоопарки та інші заклади дозвілля. І обмежили роботу кафе та ресторанів. Приймати гостей вони можуть лише до 11-ї вечора. Я сподіваюся, що на початку наступного року вся ця історія з коронавірусом закінчиться. А зараз бачу, як низка країн, серед яких і Данія, знову починають запроваджувати обмеження. Це дуже пригнічує. До нового локдауну морально готуються і німці. Обмеження будуть, у цьому не сумнівається майже ніхто. Питання в іншому, що закриють і коли.
Як зупинити поширення омікрону і не допустити перевантаження медичної системи, німецькі політики вирішуватимуть завтра. У вівторок канцлер Олаф Шольц проведе термінову нараду з прем'єрами всіх німецьких земель. За чутками, з владних кабінетів урядовці готуються запровадити частковий локдаун. Він почне діяти одразу після різдвяних свят. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Проте ніяк омікрон не здатен зупинити мітингарів у тих самих європейських країнах. У Німеччині, Франції, Італії, Іспанії – всюди протести. Десь проти примусової вакцинації, а десь проти зачинених магазинів та карантину. І не всюди акції мирні. Де вони закінчилися сутичками з поліцією, розкаже Олена Абрамович. Вона знає більше про мапу протестів. З музикою, перформансами, веселощами, а подекуди і сутичками з поліцією. Такими були коронавірусні протести в Європі цими вихідними. Демонстранти в Італії влаштували світлове шоу з ліхтариків. У Данії дехто вбрався на мітинг, як на маскарад. Усі вийшли на вулиці з однаковою вимогою – скасувати коронавірусні обмеження. Наша демонстрація в Данії за права дітей. Це не має бути вибором, робити щеплення чи ні. Коли ти ще навіть недостатньо дорослий, щоб вибирати, займатися сексом чи ні. Влада Данії ухвалила рішення про вакцинацію дітей віком від 5 років наприкінці листопада. Одразу після того, як зелене світло для щеплень дітей дала Європейська медична організація. Так само зробила й низка інших урядів. Наразі в ЄС не зобов'язують імунізувати школярів, а лише рекомендують. Проте активісти переконані, це лише поки що. Так трапилося в мене в лікарні. Спочатку ніби був вибір, вакцинуватися чи ні. А потім усе швидко змінилось. Не маєш ковід-сертифіката, не можеш навіть зайти всередину. Усе, робота закінчилась. Ти не можеш більше працювати. Це експериментальні вакцини. Я відмовляюся щеплювати ними своїх дітей. Діти ще не можуть за себе постояти, тому ми маємо їх захистити. Долучилися до протестів і чимало тих, хто вже імунізувався. Я не проти вакцин і не заперечую їхньої ефективності. Проте я проти обмежень нашої свободи, які не припиняються від початку пандемії уже 2 роки. Мета просто не виправдовує засобів. Кращим рішенням було просто носити маски, мити руки, дотримуватися дистанції, а не запроваджувати обов'язкову вакцинацію. Ми знаємо, що це все одно не захищає на 100%. У Брюсселі, Франкфурті та Лондоні протести закінчилися сутичками з поліцією. Десятки затриманих і пошкоджене майно правоохоронців. Проте цього разу минулося без масштабних підпалів і вандалізму. У Єврокомісії тим часом запевнили, усі заходи, яких вживають країни-члени, виправдані, бо мова йде про здоров'я громадян ЄС у надзвичайних умовах пандемії. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Здорожчання, до того ж, істотне, обіцяють ті, хто щодня випікає для нас хліб. За рік ціни і так стрибнуло на 20%, але втримати їх підприємства не зможуть. І виною всьому вартість енергоносіїв, яка неодмінно входить у ціну продукції. Наш Олександр Васильченко у Києві, а Христина Гашенко у Львові з'їздили до хліборобів та запитали, до якої вартості слід готуватися українцям. Давайте подивимось. Хліб із висівками, із рудзинками чи просто батон. На львівських полицях магазинів десятки хлібобулочних виробів на будь-який смак і гаманець. Пенсіонерка пані Наталія може дозволити собі тільки найдешевший. От бачите, он хлібчик який. Оцей найдешевший. Він 10 гривень, 11 там коштує. У маленьких крамницях таких цін давно немає. За 11 гривень тут продадуть хіба що половинку різаного. Саме він і найпопулярніший від минулого тижня, адже ціни зросли на 20%. Перший час взагалі була зупинилася продажа з хліба. Буквально перші 2-3 дні не купляли. А це найбільший хлібозавод на Західній Україні. Тут виготовляють 85 видів хлібобулочних виробів. За рік вартість буханця зросла на третину, усе через різке здорожчання газу – майже в 10.
Та ціна, яка є зараз, вона повністю не покриває витрат підприємства. Тобто на зараз, насправді, всі хлібопекарські підприємства ці всі ризики повністю взяли на себе. Через непросту ситуацію скорочувати штат чи зменшувати зарплати працівникам не будуть, кажуть на підприємстві. На цьому хлібозаводі в добу виготовляють близько 40 тонн продукції. Найбільше випікають батони. Втім, зменшувати кількість хлібобулочних виробів наразі тут не планують. Працювати в такому режимі підприємство зможе не більше, ніж місяць, а далі – неминуче здорожчання продукції. Негативно я відношуся взагалі до будь-яких підняття цін, тому що середній рівень зарплати в нас взагалі не відповідає цінам. Скільки готові платити за хліб? Ну так, хоча б в межах 12, 13, 14 гривень. Це забагато, 20 гривень. А скільки кияни готові заплатити за хліб? Ви знаєте, за 30 гривень, за 15 гривень, то це дуже дорого. Ціна не повинна підскакувати і більше стоїть, чим люди можуть собі її купити. Це столичний хлібзавод, один із найбільших в Україні. Звідси продукцію розвозять по всіх регіонах. Пекарі розповідають, ціни ще не збільшували, але збитки вже рахують. Український хліб. Шкода, що камера не може передати цього запаху. Сьогодні він роз'їдеться по всій Україні, і ціна на нього для нас поки що буде незмінна. Але для виробників він вже став золотим. На підприємстві кажуть, змушені навіть брати кредити. Майже все йде на зарплати. Прибутку не вистачає навіть на енергоносії. Сьогодні зростає майже в 10 разів ціна на енергоносії, зокрема на газ. Газ в собівартості, якщо в січні місяці одного буханця займав 50 копійок, сьогодні він займає 3,5-4 гривні. Тобто тільки на різниці ціни на газ ми змушені переглядати ціну на наш продукт уже на 3-4 гривні. Втім, якщо взяти до уваги зростання ціни на борошно, олію та цукор, то хліб має здорожчати на всі 30%. Виробники на цей крок не йдуть, кажуть, поки що зменшують виробництво окремих видів хліба і чекають на підтримку держави. Є така можливість змінити в постанові Кабміна деякі положення і віднести нас до підприємств, які отримували газ за ціною комунальних підприємств. Це б дозволило нам трошки стримати зростання по цінах на хліб. І така ситуація по всій країні. У нас дилема або працювати в збиток, або зупиняти виробництво. В збиток ми працюємо вже. Ми можемо працювати деякий час, в моєму розумінні, це десь до місяця. Та піднімати ціну на хліб не можна, переконують економісти. Тут є дуже велика соціальна небезпека. Наразитися на достатньо жорстку реакцію зі сторони уряду, якщо ми з вами побачимо бажання хлібопеків різко збільшити ціну на хліб масових сортів. Тому я думаю, що цього не буде. Ми з вами і далі побачимо всі ті дії, що були пов'язані з перекиданням частини вартості, яка дійсно зростає, з хліба масових сортів на тістечка, на торти, на печиво, на преміум випічку. Христина Гашенко, Олександр Васильченко, Юрій Голубінка, Василь Синіцин. Подробиці телеканал Інтер. Коли необхідне стає дефіцитним. Від нового року інсулінозалежні люди ризикують залишитися без життєво необхідних препаратів. Ліків, які має купувати держава і видавати людям безоплатно. Проте ані нардепи, ані уряд не подбали про те, щоб затвердити перелік лікарських засобів, які має сплатити Нацслужба здоров'я, і у підсумку забезпечувати себе інсуліном змушені будуть самі хворі. Чи є час виправити бюрократичну помилку, з'ясовувала Світлана Шакера. Цукровий діабет першого типу. Такий діагноз Юлії поставили 11 років тому. Їй одразу призначили ін'єкції інсуліну, від якого дівчина повністю залежна. На її тілі ось такий датчик. Сенсор, який безперервно міряє цукор крові і передає дані на телефон. І ось така інсулінова помпа. Вона виконує функцію якби штучної підшлункової залози, подає інсулін постійно маленькими крапельками, дуже маленькими дозами. Цей пристрій контролю та штучного підтримання рівня цукру в крові дозволяє дівчині, попри тяжку хворобу, вести активний спосіб життя. Я можу собі дозволити все – подорожі, я не знаю, купання в морі, спорт, спати цілий день. Якщо не помпа, то ми використовуємо ось такі шприц-ручки з голочками.
ногами. І ці уколи потрібно робити як мінімум 5 разів на день. До помпи Юлія щодня заливає інсулін. Держава видає його безкоштовно, бо це життєво необхідний препарат. Утім, із 1 січня всі хворі на цукровий діабет можуть залишитися без цих ліків. Бо 64 новітні препарати інсуліну Кабмін не вніс до національного переліку лікарських засобів, які оплачує Нацслужба здоров'я. Тобто безкоштовно держава видаватиме лише інсуліни старого покоління. Та різко змінювати препарати небезпечно для хворих, кажуть лікарі. Тобто це основа поступлення пацієнтів по острим каким-либо причинам в гіпогликемії, гіпергликемії, в стаціонари. Опять же, снижение работоспособности и инвалидизация населения. Нам надо будет сделать, ну, я думаю, что даже не один шаг назад, а 10 шагов назад, чтобы просто сидеть дома, высчитывать питание, беспокоиться о том, что будет плохо з самочувствием. Інший вихід – самотужки купувати дорогі ліки. А це майже 3 тисячі гривень на місяць. І для багатьох така сума велика, розповідає волонтерка Олена Вишня. Вона допомагає хворим на цукровий діабет. Окрім препарату, каже, їм ще потрібні супутні матеріали. Їх дівчина надсилає поштою. Це одна посилок, глюкометри, тест-полоски різні, є ігли. Ігли різного діаметру для дітей, взрослих, і для помп різні вже средства, а також різна література, щоденочки для людей з діабетом. Вот. Є там і інсуліни, але вони в термосумочці. Вирішити проблему із забезпеченням безкоштовним інсуліном уряд іще може, якщо підтримає зміни до постанови. Міністерство розробило постанову, яка передбачає включення інсуліну і його аналогів до національного переліку основних лікарських засобів, щоб українці змогли продовжувати отримувати його в аптеках безоплатно. Нині постанова очікує своє ухвалення у Кабінеті міністрів України. Встигнути треба до Нового року. Інакше із січня Юлія та ще 200 тисяч хворих українців залишаться без гарантованих державою препаратів. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», Харків. Ліквідувати Держагентство лісових ресурсів та створити в країні нові національні парки та заповідники. І з такими вимогами під офіс Держагентства сьогодні зібралися екоактивісти. Свій пікет вони провели у формі перформансу, символічно пиляючи дрова для посадовців. За кілька хвилин після початку акції до людей вийшли представники установи та запросили лідерів на розмову, але все завершилося нічим. Протестувальники хотіли лише особистої зустрічі із головою Держагенції, а той мав власні справи. Передавати свої вимоги іншим чиновникам мітингарі відмовилися і пообіцяли продовжувати пікет. Їх вимог не зафіксували, нічого не передали. На що відповідати? Дайте якісь вимоги, на що відповідати? Провести радикальне реформування Державного агентства лісових ресурсів. Неможливо, коли одна контора і рубає ліси, і сама себе охороняє. Це нібито ми запустили ЦАПа охороняти огород з капустою. Завалені, але і далі сяють. Прикрість спіткала новорічні дерева, які встановили на центральних площах міст України. Бо одразу декілька прикрашених ялинок впали. І все через сильний вітер. Про ялинкопад розкажуть мої колеги, а також про те, чи встигнуть чиновники привезти та встановити нові красуні. В Україні з'явився Грінч-викрадач Різдва, чи в усьому винен вітер? У центрі Маріуполя головна ялинка міста просто зігнулася навпіл і при цьому продовжувала сяяти. Святкове дерево не витримало сильного вітру. Минулося без постраждалих. У мерії обіцяють, уже найближчим часом новорічна красуня знову засяє вогнями. Не встояла ялинка і в місті Лебедин, що на Сумщині, через сильний буревій тріснули розтяжки, на яких стояло 20-метрове дерево. І його прямо вивернуло з корінням. Постраждалих немає. Частково пошкоджені прикраси та гірлянди саме з того боку, на який завалилася ялинка. Дерево вже відновили. Ялинкопад дістався і Рівненщині. У селищі Квасилів новорічна красуня простояла 2 тижні, але впала. І знову через сильний вітер. Поламану ялинку помітили місцеві, дерево підняли та міцніше закріпили.
А ще раніше зламалася навпіл ялинка на Житомирщині. Ба більше, на верхівці саме в той момент був арборист. Чоловік упав з висоти 12 метрів, його врятувала страховка. А до того це ж новорічне дерево залишило кілька навколишніх сіл без інтернету. Коли доставляли красуню, вона гілками пошкодила інтернет-кабелі. Якщо напередодні був сильний вітер, то сьогодні рясний снігопад. До того ж, по всій країні не оминула негода і столицю, тож традиційно місто скували затори. Як водії чистять машини від снігу, а жителі фотографують засніжене місто, бачила Ірина Розова. Вона з нами на прямому зв'язку і розкаже, чи працюють на дорогах комунальники і скільки така погода протримається в столиці. Іро, я вітаю тобі і тобі слово. Вітаю, Катерино. Нарешті справжня зима зі снігом та морозами дійшла і до столиці. Хорделити почало надвечір, але сніг вже щільно вкрив землю та дерева. І це тільки додало новорічного настрою та посилило перечуття свята. І не лише мені, а й усім киянам. Отлично, красиво, наконец-то. Главное, что больше снега, меньше дождя. Хорошо, холодновато, троллейбусы сейчас стоят, все стоит. Вот, бегаю, хожу, вот, пытаюсь как-то дойти домой. Я радуюсь. Снег сховал и горы, и долины, и стало пусто. А у нас в Киеве дещо есть. Сніжити почало в годину пік, тож місто застигло в заторах. Зараз ми перебуваємо в центрі Києва і, як бачите, дорогами не проїхати. На Подолі через негоду з рейк зійшов трамвай і заблокував рух транспорту. Водночас комунальники працюють наповну. На вулиці виїхали за три сотні машин спеціальної техніки. Шляховики посипають бруківку та спуски. На термометрі зараз мінус 3, а вже на завтра синоптики обіцяють до 18 морозу вночі. Ці морози протривають до п'ятниці, але з п'ятниці під вихідні інша повітряна маса до нас прийде. І ось оце таке досить серйозне похолодання морозне зміниться черговим потеплінням до відлиги, яка буде супроводжуватися мокрим снігом і навіть дощем та штормовим вітром. Тож одягайтеся тепліше та будьте уважнішими на дорогах, бо слизько. Катю, тобі слово. Дякую, Ірино. Ірина Розова була з нами. Вона розказала про ситуацію на вулицях столиці через снігопади та різке похолодання. Податкові махінації на АЗС. Аналітики фіксують істотні порушення роботи деяких автозаправних мереж. Переважно це ухилення від сплати податків та продаж низькоякісного бензину. Як їм це вдається і яких заправок автовласникам краще уникати, розкажуть наші кореспонденти. Більш як 6,5 мільярдів літрів. Саме стільки бензину залили в машини на заправках за 9 місяців цього року. Це дані рейтингу найбільших платників податків ринку. Та виявляється, показники АЗС різні. Кількість палива продають однакову, а суми податків різняться в рази. Найбільш яскравий приклад – це група там БРСМ «Нафта». Це дуже потужна мережа. Да, ми бачимо, що це вже національна мережа. Але чомусь вона сплачує податків у 4-8 разів менше, ніж її колеги по ринку. За рахунок чого? І про це вже давно знають і податківці. У цій мережі правоохоронці навіть обшуки влаштовували неодноразово, але заправки працюють і далі. Якщо в одна мережа автозаправних станцій сплачує гривню 82 копійки за літр податків, а інша 8 копійок, ну, зрозуміло, що це питання і це підстава для перевірки, і це питання для того, аби ми з'ясували, чому ухиляється від оподаткування. Але чомусь податківці цього не помічають. Тому нами зараз поставлені дуже жорсткі вимоги до акцизного департаменту. Бо бюджет не дотримує грошей, а водії змушені ремонтувати свої авто через неякісне пальне. Платять податків менше всього, там так звані там мережі-дискаунтери. Саме у цих мереж ми, як правило, постійно знаходимо якісь порушення стосовно якості пального. Тобто, про що це каже? Про те, що ці мережі, вони просто виготовляють пальне
нелегальне, на якихось там міні-НПЗ або в якихось підпільних там виробництвах. Це не заводське пальне. Відповідно, з нього ж і не сплачується і акциз, там, і ніякі жодні податки. Такий бензин виготовляють із різних присадок і сумішей, які в країну звозять тоннами. От тільки митницю вантаж проходить під виглядом лакофарбових розчинників, які не оподатковуються. Це насправді компоненти для підвищення октанового числа, які використовуються у кустарному виробництві пального. І відповідно, тобто вони використовуються в пальному, але по документах ми бачимо, що ніхто їх не приймає на баланс. До 90% обсягів не проходить через касовий апарат. Тобто це значить, що з 9 літрів з 10 не сплачується прибуток, податок і не сплачується ПДВ. Тобто це колосальні цифри. А це мільярди гривень. І щоб вивести їх із тіні, необхідно змінити законодавство і ввести жорсткий податковий контроль. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Представники Української православної церкви, а ще сербської, польської та північно-македонської зібралися в Києво-Печерській лаврі разом із народними депутатами та громадськими діячами, аби обговорити намагання на законодавчому рівні перейменувати Українську православну церкву – найчисельнішу конфесію в країні. Учасники міжнародної конференції вважають, що закон, ухвалений 2018 року, маніпулятивний та спрямований проти Української православної церкви, аби заволодіти її парафіями та ресурсами. Вони вже на цей час зазіхають на наше найменування з метою ліквідації Української православної церкви та заволодіння релігійними організаціями, тобто юридичними структурами, а також майном, що є у власності та користування Української православної церкви. Перейменувати церкву без бажання самої церкви є неможливим. І є два способи, а може і більше, відміни цього закону. Це через Конституційний суд, перший спосіб, інший спосіб – через подання нового закону, який би анулював цей попередній. Сучасний та безпечний новий ігровий комплекс відкрився в Одеському дитячому садочку. Події приурочили до Дня Святого Миколая, який відзначали напередодні. Як усе було, дивіться далі. Новенькі альтанки, пісочниці, гойдалки та безліч локацій для розвитку. Такий подарунок малечі до Дня Святого Миколая зробили в цьому одеському дитсадку на Мечникова. Встановили тут і вуличну сцену. Ми завжди ставимо спектаклі, різні дійства, і тому нам дуже подобається, коли у нас буде сцена театральна прямо тут на воздухі. Тепер нам є де красиво гуляти і безпечно. Оновили й саму територію дитсадка. Тут тепер буде більше зелених зон. Роботи тривали майже рік. Витратили 2 мільйони гривень. І все коштом депутатського фонду. В тому числі на території, де граються дітки, зробили дорожню розмітку з дорожніми знаками, для того, щоб приучати дітей, як виглядить знак пішохідного переходу, де не можна рухатися і так далі. Тобто така інтерактивна вийшла у нас площадка, де діти, крім того, що граються, можуть ще, скажімо так, обучатися правилам дорожнього рухання. На відкриття комплексу гості прийшли не з порожніми руками, а й з солодкими подарунками. Это совместная работа депутатов городского совета, фракции «Оппозиционная платформа за життя», так называемый депутатский фонд. Это деньги, которые их усилиями были выделены из городского бюджета. Это округ, от которого избирался от нашей политической силы депутат городского совета Роман Сеник. Руководство садика очень довольно. По их словам, деткам очень нравится. Это, наверное, лучшая благодарность и лучшая оценка любого депутатского труда. У рамках цього проекту робота не зупиняється. Наступного року на відкритій території садочка депутати планують облаштувати ще й літній басейн. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Вона єдина в Україні, хто створює картини зі звичайної медичної вати. І робиться так майстерно, що пухкий матеріал в її руках перетворюється на об'ємні квіти, фрукти та навіть тварини. Де живе унікальна майстриня і чи популярний такий хендмейд, знає Іван Сірецький. Олеся Шаргут із містечка Кіцмань, хоч і не медик, але з ватою працює щодня. Із неї майстриня робить яскраві 3D-картини. Техніку ліплення вигадала сама, і це попри те, що немає художньої освіти. Хист до хендмейду з'явився після пережитої ДТП, в яку жінка потрапила у 33-річному віці. Якщо на рубежі 33 років щось у вас в житті стається, що загрожує вашому житті, то у вас відкриються такі таланти, які досі були не відкриті.
Спершу ліпила з вати та клею квіти, згодом – птахів, овочі та фрукти. За кілька років у доробку майстрині понад 60 картин. Вата в поєднанні з клеєм ПВА стає дуже еластичним матеріалом, а при висиханні досить міцним. За допомогою еластичності вати з нею можна зліпити досить об'ємні фігури. Залежно від складності сюжету, на одну картину потрібно від 2 до 6 тижнів. Найдовше триває процес висихання, адже матеріал мусить сохнути природним шляхом. Лише потім майстриня тонує картину, розфарбовує та покриває лаком. Допомагає в цьому Олесі її донька. Закінчується матеріал, наприклад, вата та сама. Софія, можеш побігти в аптеку? Софія біжить в аптеку. Софія, можеш розвести клей мені? Софія розводить клей. Все, каже Софія, іди, не мішай. Майстриня викладає своє мистецтво у будинку дитячої творчості. Зараз вона вчитиме вихованців робити з вати троянду. Спочатку матеріал треба змочити розчином води і клею. Вона така пухнаста у нас, знаєте? І дивіться, як вона спресовується під дією клею. Потім змочений шмат вати рвуть на смужки. І пелюстка за пелюсткою викладають на гіпсовій основі квітку. Вареники хто дома ліпить? Я з мамою. Ніхто. Як ти робиш варенички? Отак само робиш. От так, як варенички ліпиш, отак само пальчики. Кілька хвилин і зимова троянда готова. Він теж цікавий, легкий, воздушний, м'який. Мені сподобалась вата, тому що вона еластична, як пластилін. Наразі Буковинка – єдина в Україні, хто створює картини з медичної вати. Хоча колись за подібною технікою робили новорічні іграшки. Картини з медичної вати, доки я працюю. Працюю десь близько 5-7 років з ватою, ніхто ще не робить. Ми от скільки спілкуємося, шукаємо, всі мені кажуть, вау, ми ще такого не бачили. Собівартість виготовлення таких картин невисока, однак свої роботи майстриня не продає, лише організовує виставки. Каже, створює картини не для заробітку, а для душі. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Мальовнича є пляшка Бокабанос, природне диво в центрі мегаполіса та форт, який пережив 9 облог і увійшов до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. Подробиці далі знайомлять глядачів з екзотичною та густинною Кенією. Давайте подивимось. Спека, релакс і жодних проблем. Колорит та небезпечна екзотика. Наші мандри Кенією тривають. І сьогодні ми у найбільшому порту країни – Момбасі. Місто на узбережжі Індійського океану. І все воно всіяне готелями і розважальними комплексами. Так нас зустрічають на пляжі Кобокабанос. Назва схожа на відомий бразильський курорт Копакабана. Щоправда, африканці позичають не тільки назви, а й імена. Цього хлопця звати Нельсон Мандела. Він люб'язно проводить нам екскурсію пляжем. Ранковий відплив оголив корали. Треба ходити обережно. Насправді риби, вони вкрай такі гостренькі. Треба вкрай обережним, хоча водичка прозора, і це дозволяє бачити все, що знаходиться на дні. Кобокабанос не тільки пляж, а й бухта для рибалок. Аби прогодувати свою родину, вони виходять в океан зночі і повертаються вдосвіта, аби сонце не зіпсувало вилов. У хлопців видався непоганий день. Це риба футе. Так, це футе. Рибалки живуть на пляжі. Тут і здають рибу. Частина йде на ринок Момбаси, а частина у меню місцевих барів. Ось ці морепродукти, які ми знімали буквально там півгодини тому у містечку рибаків, зараз вже смажиться тут на грилі і виглядає це дуже смачно. Попри те, що Кенія – одна з найбільш розвинутих країн Африки, кенійці живуть доволі бідно. І побачивши на узбережжі туристів, намагаються на них заробити. Це акробатичне шоу рибалки влаштували нам у надії на чайові. Пляжне шоу – це цікаво, але витримати обідню спеку неможливо навіть на узбережжі. Тож треба кудись тікати. На вулицях Момбаси зараз десь під 40 градусів. І єдине місце, де можна сховатися від палючого сонця – це штучно створений Хеллер Парк. До речі, час тут можна провести із користю. Ось, наприклад, познайомитися із такими черепахами. До речі, цьому велету
майже 200 років. Жирафи, антилопи, гіпопотами і мавпи гуляють поряд із відвідувачами. Українка Аліна подорожує Кенію вперше. І від Хеллер-парку у захваті. Ти ніби на особисту територію до тварин йдеш, а не отак як в зоопарках. І ти не можеш якось... Ну це зовсім інше. Це дуже круто, це якось так... Полоскотати нерви в парку теж можна. Біля рептилій. Звісно, вони тут за огорожею. Годування нільських крокодилів – це спеціальне шоу для туристів. Спеку ми перечекали у парку, а під вечір ми потрапляємо у старий портовий район. І одразу на якесь свято. У Момбасі давно перемішалися іслам, християнство і буддизм. Поряд із храмами тут мечеті. Архітектура старого району Момбаси – це справжній вінегрет культур. Чому? Тому що при кінця 15 століття портом володіли спочатку португальці, потім їх витіснила Османська імперія, тут Туреччина, а згодом британці. І все тут буквально перемішалося. Прогулянка кварталу, немов екскурсія музеєм. Усі будинки тут ще з часів колонізаторів. І цей район під захистом ЮНЕСКО. Будь-яка забудова тут заборонена. А окраса Момбаси височіє над океаном. Форт Ісус. Його звів португальський архітектор Джованні Батісто Кайраті ще наприкінці 16 століття. І це досі головні ворота в порт. Всю його історію теж можна побачити щовечора на старовинних стінах. Як і Форт Ісус, зараз Кенія люб'язно відчиняє двері для всіх. Станіслав Кухарчук, Вадим Ривун з Кенії. Подробиці телеканал Інтер. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.